Ось і знову ми стоїмо на порозі нового року. Тим разом 2023 року. Як співає наш народ, старий рік минає, новий наступає. І думаю, що кожного українця, який пережив цей час, це лихоліття війни, не полишає відчуття постійного чуда. Це чудо, що ми живі. Бо хтось хотів, щоб нас уже не було. Це чудо, що ми розпочинаємо новий рік. Бо хтось твердив, що нового року для України і її народу вже більше не може бути. Господь Бог, життєдавець, володар життя і смерті, Господь часів дарує нам новий рік. Ми хочемо сьогодні найперше подякувати Господу Богу за те, що чинить постійне диво дару життя мені і тобі, нашому народові і нашій державі. Перед обличчям смерті Він дарував нам можливість жити і боротися, працювати і молитися для того, щоб те нове було. Господь Бог є той, що оновляє обличчя землі, але даруючи нам життя, дарує певне завдання, певну місію, те нове здобути, новий рік збудувати і прожити. Ми хочемо подякувати Господу Богу за те, що кожен день нашого життя є малою перемогою над смертоносним ворогом. Проживаючи кожен день, ми перемагаємо смерть. Ми перемагаємо окупанта. Кожний день, проживаючи в Божій благодаті і творячи добро, ми зближаємо день перемоги України у цій несправедливій війні. Підсумовуючи цей рік, який минає, мабуть, ми недорахуємося багатьох рідних і близьких. Ми просимо Господа Бога, щоб Він прийняв їх у свої вічні небесні обителі. Але ми можемо жити завдяки їхнім жертвам і здобуткам, але покликані далі будувати наше життя. Входячи в новий рік, ми входимо з надією, що так як Господь Бог зберіг нас при житті в цьому році, Він буде нас супроводжувати і в наступному. Він, життєдавець і Господь, дасть нам сили для того, щоб новий рік зробити кращим, успішнішим, ніж все те, що було в торік. На порозі цього нового року я хочу усіх вас привітати з наступаючим новим 2023 роком. Хочу вам побажати усім, найперше, бути свідомими отого постійного чуда, який Господь Бог чинить разом з нами, даючи нам життя, можливість чинити добро і можливість будувати нашу батьківщину. Усім вам хочу побажати Божого благословення в новому році, тої сили, яка дає нам можливість жити з нашої віри, тої сили, яка робить нас стійкими і непохитними. Хочу вам усім побажати, щоб якнайшвидше закінчилася війна і запанував справедливий мир. Бо, як каже пророк Ісаія, плодом справедливості є мир, а плодом права є безпека. Я хочу побажати усім тим, які, можливо, є далеко від дому, якнайшвидше вернутися до своєї батьківщини.
хочу побажати усім нам, щоб у новому році ми більше усміхалися, аніж плакали, щоб ми більше раділи, аніж сумували. Усім вам зичу веселих свят Різдва Христового і благословенного, щасливого Нового року. Слава Ісусу Христу!